самбо – один із найпопулярніших видів спортивних єдиноборств, який виник ще у СРСР і в сучасності користується неабиякою популярністю та став успішним на міжнародній спортивній арені. Бойове самбо – це таке іскусство, яке розшифровується самооборона без оружия. Воно виникло ще у 18 столітті і дуже прекрасна система для самооборони, яка вміщає в себе всі види кидків, всі види ударів. Потім воно вже виникло, це вже відібрали елементи, які були такі складні, щоб змякчити цей вид спорту. І зробили бойове самбо і спортивне самбо. Спортивне самбо – це лише боротьба, кидки больові, удушаючі, а бойове самбо – це вже більш серйозніше, як де працюють, б'ють і руками, і локтями, і ногами. Там. Як і будь-який вид єдиноборств, самбо не схиляє дітей до жорстокості та застосування сили на вулицях, а навпаки – вчить їх бути дисциплінованими і не використовувати фізичну силу без потреби. Багато приходять, що обична відповідь – ми хочемо вчитися битися. Ну, кажу, ну навчишся ти битися, далі що? Сьогодні ти побив, завтра тебе поб'ють і так далі. От, але ж саме головне, що я стараюся, що дітям, що дорослим, об'яснити, що вони приходять в зал себе побіждати. В першу чергу себе. Пан Михайло на своїх тренуваннях також привчає дітей до духовного. Кожне тренування діти починають та закінчують молитвою. У кожному виді спорту, у кожній країні є своя релігія. Я рахую, що це правильно зроблено, тому що вони мають використовувати там, де він родився, там, де він живе, там працює. Вперше діло вони мають, якби по-нашому християнське сказати, воцерковлятися. Маріанна – дівчина, яка з маличку займається самбо і досягла в ньому неабияких результатів. Якщо у хлопців цей спорт виробляє силу та мощність, то дівчата отримують від самбо дещо інше. Думаю, перебарювати свою лінь, дисципліну, характер. Займатися таким видом спорту можуть дітки вже з 5 років. Як каже пан Михайло, вікових обмежень тут немає. Головне, щоб людина отримувала задоволення. Одні говорять, найкраще займатися з 12-14 років приходити. Але ж моя думка така, що ми вже бачимо на практиці, що чим скоріше дитина приходить займатися бойовими мистецтвами, тим вона привикає до того всього, стає крепка. Тож дослухайтесь до ваших дітей і дозволяйте їм самостійно обирати справу, яка до душі. Можливо, саме у вашій родині зростає майбутній геній та успішний спортсмен.